Крутий сквер, щасливі обличчя. Нарешті, кажуть мешканці, у центрі лівого берега з'явилось пристойне місце для відпочинку. Парк супер, до цього було дуже все загажено, все некрасиво. Зараз, подивіться, красота неймовірна. Дякую міському голові. Ми тут живемо, ми приїхали з Побєди. Нам дуже подобається, коли такі замечательні, сучасні дитячі площадки, де діти можуть безпечно і багато і весело проводити час. Сквер побудований за принципом зонування. Тут висадили багато молодих платанів, сакур та кленів, постелили газон, встановили ліхтарі та наземне освітлення. Не зрівняти із тими хащами, які були до реконструкції, кажуть люди. Да, до этого здесь была просто обычная дворовая территория, какой-то стихийный рыночек такой вот небольшой. И в принципе какие-то такие сомнительные компании часто гуляли, выпивали, поэтому здесь лучше было не появляться. Была разруха, конечно, была сломана плитка, было все в таком состоянии, не очень, мягко говоря. Очень красиво, озеленение, как будто какой-то загородный домик. Просто нет слов обалдеть. Я буду плохо сегодня ночью спать. Впечатление у меня перебарщилось. По сравнению с тем, что было раньше, буквально за 3 месяца тут изменилось очень много кардинально. И ландшафт, и для детей много чего построено. Тепер тут з'явилися території для активних ігор, дитячі майданчики, ділянки для вигулу собак і навіть невеличкий амфітеатр. Міський голова, який особисто приїхав відкрити сквер, бюджет реконструкції вирішив не озвучувати. Фінансова частина. Давайте ми сьогодні не будемо говорити в день міста о деньгах. Сьогодні у нас праздник. Мер підкреслив, благоустрій скверу був одним із проєктів бюджету участі. Тут мали встановити лише лавочки та оновити тротуарні доріжки. Утім, міська влада вирішила зробити подарунок мешканцям Лівобережжя. Тож нинішня реконструкція перевершила всі очікування. Тут звели фактично нову рекреаційну зону площею майже 2 гектари. У нас в городе есть такая, мне кажется, странная немного традиция. Почему-то жители левого берега считают, что на правом берегу делается всегда больше. На самом деле это не так. Мы старались, мы соответствовали нашим высоким стандартам, которые были заложены в момент реконструкции сквера Прибрежный. Здесь мы этот стандарт как бы выдержали, и дальше мы этот стандарт будем выдерживать по всему городу. Також подбали про доступність та всі умови для комфорту. Входи до скверу мають необхідні пониження, алеї також достатньо широкі. У рекреаційній зоні є вбиральні та облаштовані паркомісця для автівок. І, мабуть, найбільше зраділи новому скверу діти. Класно, дуже класно. Топова площадка. Мені дуже подобається сквер, він дуже класний. Тут можна везде гуляти. Мне он очень понравился. Тут прикольно, можно играть везде. Большая горка красивая, всякие лазилки, турники. Борис Філатов підкреслив, головне, щоб все це слугувало мешканцям якомога довше і не було розтрощено у перші ж тижні. Євген Подашенко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.